На телеканалі ЮА Тернопіль триває програма «Файний ранок». Це четвер, 7 листопада, на годиннику 8.08, і ми продовжуємо ранкове мовлення. І у нас у студії, зокрема, вже є наш другий ранковий гість. Друзі, понад 1500 значків і 200 медалей експонують у Тернопільському краєзнавчому музеї під час унікальної виставки. Автор цієї експозиції сьогодні до нас завітав у студію. У студію «Файного ранку» Михайло Тимошик. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Раді вас бачити у студії «Файного ранку». Направду, кількість вашої виставки вражає, тому що 1500 медалей, 200 значків – це дуже багато. І от як ми бачимо на екрані позаду, воно надзвичайно різноманітне і кольорове. Початок вашого захоплення. Коли це все почалося? І чому, зрештою? Що змотивувало? Збираю вже декілька років, а вперше, скажімо так, сама ідея виникла, коли я завітав до свого колеги Смика Олександра, він мав в себе в кабінеті робочому буквально 2-3 рамочки значків стосувалося періоду Автро-Угорщини патріотичних і, скажімо, було трішки значків про Тернопіль, виключно про Тернопіль. Я подивився дуже гарно, я мав декілька з дитинства, і я по роботі КВ, ті мотори почнемо собі збирати, і буквально думаю, ну рамочки дві буде приблизно. Тобі що запевняли, ну 200-300, їх більше немає про Тернопіль. Ось така от невелика кількість. Але коли почав збирати, то тако потрошки, і кількість рамочок достигнуло вже 18, і кількість значків росте, і місто розвивається, і область, і вони так потрошки збільшуються. Тобто ідея, можна сказати, трішки побачив свого колеги Олександра Смика. Виставка вже ознаменована як унікальна, так? Унікальна завдяки тому, що величезна кількість, мабуть, рідкісних. Коли відверто, я подивився по нету за тих декілька років, то фактично такого формату, щоб робили, скажімо так, регіонально про свій край, я тільки бачив в Одесі подібну, скажімо так, спробу і бачив те, що стосувалося Луцька, але вони виключно працювали по Лесі Українки. Все тому музей краєзнавчий займався своєю такою тематикою. А в Троблі звідки ніколи не проводилося такого формату. Якщо йшли тематичні, то вони були. А іменно по значків я ніде не попадав. От я дивлюсь, деколи цікавлюсь в інтернеті, я не попадав на такі ситуації, що хтось таке проводив взагалі. Ну, якщо ситуація попереднього міста, яке ви назвали, стосувалася музею, то це більше приватна колекція. Так, це більше приватна колекція. Фактично все, що поставлено, це мої особисті, скажімо так, зібрання, те, що я знайшов, віднайшов. Є в мене ще там на виставці поставлений каталог, де значки там далі, які я не маю. Але вони є представлені в каталозі, тобто перша була, скажімо, ідея систематизувати, впорядкувати, щоб появився продукт, каталог, якого можна працювати. Це дуже важливо, це має, можна сказати, на руки. Якщо колекція буде мінятися, то каталог зазвичай стає, лишається базовим і дуже зручний інструмент для будь-якого колекціонера. А якщо говорити про таку історичну цінність, історичну систематизацію, то які саме періоди, власне, на які саме періоди можна поділити вашу колекцію? Кажу відверто, я коли починав збирати, то було лише там декілька значків українських і декілька з Радянського Союзу. То на сьогодні в мене є, скажімо, період, який є з Автро-Угорщини, є польські значки, є в мене чеські значки, є в мене значки Російської Федерації також, і сучасні, зокрема. І, зокрема, і величезний період радянський, це спортивні змагання, з'їзди, збори, дуже тоді працювала пропагандистська машина, і дуже багато зараз українських спорт, події, річниці, геральдика, дуже гарно поставлена геральдика, гриби міст. Мабуть, про кожен значок можна щось розповідати. Кожен має абсолютно унікальну історію. Кажу відверто, про кожен можу говорити довго, починаючи від історії, де я його взяв. А є значки, які, я думаю, що залишилися в одному екземплярі. Такі в мене теж є. Є в мене значки, які я бачив лише в інтернеті. Я їх не маю. І, скажімо так, важко виміряти вартість, скажімо так, фінансово, але саме дорожче, яке я не зміг придбати, це трошки більше $300 стояв знак, польський знак, в Сокіл, організація така була спортивна в Бучачі. Там 901 рік, я його бачив, він є, але купити не зміг. Дорогий дуже значок. Він в єдиному... Я думаю, що так, бо їх не робили сотням, їх робили 10, 20. Там міг бути в трьох екземплярах. Це такі пам'ятні знаки, які невеликому формату. В ті часи, рахуйте, хто там сильно міг виготовляти. Це ювеліри зазвичай робили в ті часи.
Ми заговорили про гроші. Моя меркантильна сторона так покинулася. Це зазвичай перше питання, яке ставлять. Яка вартість, яке саме давнє? Так, ми мусимо його так плавно обходити, але все ж таки це дійсно цікаво. Яку, власне, матеріальну вартість становить ваша колекція? І чи були люди, які хотіли придбати більшість колекції? Скажу так, вартість вимірюється тою сумою, яку готові другий колекціонер заплатити. Я зазвичай купляю значки там на аукціонах від 20 гривень. Ну, саме дорожчі, наприклад, які я придбав, це майже 5 тисяч гривень. Угу. Це полковий знак полку, який стояв в Кременці. Полковий знак в оригіналі, тобто їх достатня кількість, їх можна ще придбати, вони є в інтернеті, їх можна знайти. Є дуже багато копій офіційних, вони трошки дорожчі, а оригіналів, думаю, вже практично і не залишилося, крім в Польщі самій. Угу. Є музей, я дивився їхні там фонди, в інтернеті можна це побачити. В них є оригінальні значки. Відень. Теж є оригінальні значки, але, думаю, вартість їх там вимірюється досить дорого. У мене є офіційні копії навіть деякі значки. Uh-huh. Тобто, ну, неможливо назбирати все оригінали. От, зокрема, в колекції так дивився те, що в мене є, і що колеги мої мають інші. Ну, десь значки ще стоять, думаю, вони мають інших, тільки не представлені на виставці, бо я їх просто не маю. Я не можу мати всі-всі. Ну, зрештою, так. Якщо говорити про медалі, там є серед колекції іменні медалі, як нагороди конкретним якимось людям? Є загальні, а є і іменні. Це медалі, які давалися безпосередньо там переможцям турнірів, якісь противник. Є в мене, наприклад, там медаль, яка була видана для Скали Борщівської, для переможця там з прізвищем. Це вони в ті роки, на початку цього століття, була там загальна тематика, там, чи спорт, чи стрільба, і конкретно йшло призначення, хто саме переможець. Тобто є медалі імені конкретної людини, є комбайни роби, імені подарункові, там, кому 60 років, вони там вже їх описували, це як подарунок. Можна плати гроші, вони зійдуться, грамота пропаде, а медаль, звичайно, люди лишали, дітям передавали, є такі речі. Завжди було якесь таке трепетне відношення? Так, воно пам'ять. Для нас це пам'ять, а зараз перейшли трошки на інший формат, зараз вони номерні. Тобто номер і посвідчення там, для такої-то людини. Та ні, вже не пишуть, я пишу там 142 номер, 143, потім можна знати, чия вона буде. Отака зараз практика йде. Не імені, а більше під номер ставлять. Ми, зрештою, бачимо на відео, що чи не кожна медаль, чи не кожен значок підписаний, є невеличка інформація. Чи можна завітати на виставку з такою ознайомчою метою, з освітньою метою? Чи можна дізнатися щось про історію краю завдяки от таким невеличким описам, зрештою, завдяки інформації про медаль? Скажіть відверто, описова частина, що це є, який рік там і так далі, це більше взяти з каталогу, який я старався мінімально писати. Він досить об'ємний виходив мені. Я пробував його мінімізувати максимально, бо отримали б не книжка, а зотри. І цю інформацію можна почерпнути. Я думаю, для істориків, для людей, які цікаві історію краю, зокрема свого району, кожен шукає своє село, місто, якийсь там період. Дуже цікаво. Для молоді, зокрема, їм це цікаво, їм це прикольно, як вони для кажуть. Для них це щось нове, зрештою. Так, вони таке не бачили, хто вже в ті часи збирав значки, хтось збирав марочки. А це такий один підвид, який не настільки розповсюджений. Бо марки мають свою тематику, а в суто регіональне. Я не попадав, що хтось збирав. Так от відверто. Такий нестандарт, скажімо так, трошки був. На відео бачимо, що виставку відвідують, виставку дивляться різні категорії людей. Зокрема, я побачив знайоме обличчя, тернопільський художник-графік Євген Удін. Мені хочеться дізнатися, чи спілкуєтеся ви з відвідувачами виставки, які враження у них і що вони з вами обговорюють, якщо вдається поговорити, власне, про виставку? Були дуже короткі розмови, багатьох людей я знаю особисто. Що стосується Євгена Удіна? Я в 18-му році видав перший каталог невеличкий суто медалі. На них заакцентувався, бо їх було не багато, легше було попрацювати. Я веду каталог вийшов, і дзвонить до мене людина, каже, там, добрий день, я Євген Удін, ви знаєте, я бачу ваш каталог, він у вас неповний, я працював на комбайному заводі з братом, і я займався безпосереднім малюванням і розробкою медалей. Тобто він в ті часи далекі працював, малював, він дуже багато має картин, там, різної такої тематики, і він їх займався їх розробкою. Тому в комбайну заводу на той час медалі дивиться дуже бомбезно. Це такий якісний продукт, який не поступався в той час ні московському монетному двору, там, чи ленінградському в той час. Тобто вони настільки були модно, гарно намальовані, що виходили на виставки, наш край, у них презент йшли. Угу. Вони затьмарювали розробки московського монетного двору. Було навіть період, тим дуже багато слав Євген, про те, що медалі деякі наші виїхали 300 штук. Їх доробили спеціально, поїздом відправляли спецвідправкою, і вони там роздавали членам партійних зборів, там супер таких всесоюзних. Тобто дуже якісний продукт він робив з братом.
І дуже багато мені багато чого розказав, дещо презентував, так ми з ним і познайомилися. Вже в другому каталозі, я вже маючи з ним спілкування, вже мав, хто виготовляв, хто вирізав, який тираж, тобто дуже багато мені дав інформації дещо такої інформації. Описової. Mm-hmm. Де я не міг дістати. Це люди ті час зробили, а я тільки це впорядкував. Зрештою, люди, які мають певне захоплення, щось колекціонують, мабуть, їхні друзі, їхні оточення, звичайно, про це знають. Коли у вас якесь святкування, день народження, наприклад, чи особливе якесь свято, саме ваше, друзі запитують вас, що тобі подарувати? Є, запитують, презентують. Навіть на виставці мені дещо принесли, колеги передали. Презенти. Важко вже мені вгодити, в мене величезна колекція, важко знайти. Але працюють над цим так. Ну, наприклад, я вам скажу, буквально недавно у нас було представлення голови адміністрації. І я був на заході, хоч і не попав, нас там не запустили. Дивлюсь, виходить чоловік, а в нього на ласкані є фрачник Молокія. Я розумію, що це директор Кривцевського молокозаводу, а в мене такого немає. Тобто навіть така подія все рівно дає якийсь позитив. Тобто можна побачити, вийшов народний депутат Чайківський, одивився, у нього теж якийсь значок фірми є. Тобто так от контакти, зустрічі, якісь форми дають можливість щось побачити нову. Не тільки в інтернеті, а в людей. Була практика, що просив і знімав з піджаків з депутатів їхні фірми значки. Ну, наприклад, є на такий фермер Гац, торгового марка. От я в нього побачив, як гарно, чому мені презентував. Не обов'язково відбирати, вони самі подарують, тому що це лишається. Я ж кажу, наша фірма, наше підприємство попадає в історію. Це лишає слід. Все може пропадає, але навіть якщо він загубиться, його можна потім знайти. У мене є копані значки того часу, і вони збереглися там 100 років, лежали в землі, витягнулися і вони збираються. Тобто марочка пропаде, гроші знищаться. А значок і монета вони лишають завжди. А яка ваша мрія як колекціонера, така найвища? Так. Найвища є такий задум, який ми фактично формували, коли почали збирати так вже, скажімо так, послідовніше. Це Олександр Смиком і Соколовським Олегом. В Тропорі має бути музей міста. Ми частково свої колекції, в нас вони є в двох екземплярах. Хочемо, була така невеличка рубрика «Тернопільщина в фалеристиці». І ми вже трохи напрацювали фонду, ми готуємося це зробити. Що їм буде нормально, ми знаємо, що там зберігається, можна буде показати, не просто грати десь там в якійсь шафі чи якійсь полиці. Ми до того готуємося. І фактично вони готові, запускаємо, презентуємо. І я не бачу, що є колекції значки про своє місто більше краєзнавчих музеїв чи музею міста. Бачу трошки от в Одесі, але там дуже великий період і в основному царська Росія, і ну, все специфіка. Тобто потенційно можна вважати, що це ще одна фішка файного так, міста. Це буде саме одна така з таких фішок міста, я сподіваюся, що буде, бо це можна побачити. І саме основне, що це не буде жити вдома в когось там на поличках, а можна буде прийти, попробувати, позаглядати, сфотографуватися. Це така маленька пам'ять. Зрештою, ця пам'ять може передатися і іншим тим людям, які... І я скажу так, за тих пару років я дав поштовх напрямку, тому що раніше там значок 10-20 гривень коштував, умовно, в інтернеті, а сьогодні 50, і 100, навіть я деколи починаю програвати. Цінність. Я підприємець і все рівно можу програти, бо хтось запропонує більше. Ожили люди. Тобто, можна казати, що трошки відновив напрямок. Доки триватиме виставка у Тернополі? Виставка планувалася на невеличкий період, тиждень, буквально два, буде вона до середини грудня. Тобто, люди просили, не всі можуть приїхати, є ще з районів різні люди, і старші, і молодші. До середини грудня вона буде функціонувати, і можна буде прийти, подивитися. І коли відверто, не все попало в виставку. У мене є там частина, скажімо так, колекція не попала. Це стосується безпосередньо, наприклад, собачі жетони. Кожне місто, село мало номер, жетончик такий на песика. Як його звати, яке село, яка гміна і номер. В ті часи написати це який період? Це початок століття нашого, коли ми ще були при пощі, як то кажуть. А для чого це робилося? Ну, були різні пси, були вони дорожчі, варті, мисливські. Тоді вивівся облік. Навіть, наприклад, щоб випасти корову, був такий іменний жетончик на випас скота. От ви розуміли, тобто ти не мав права десь піти там, це не твоя територія. Так само пес, якщо він, наприклад, заубився, можна було знайти чи пес, тобто як на той час. Плюс платили податок за пса. За корову. Тобто це такі були як паспорти маленькі. Коли ти знаходиш, наприклад, там село Дзвіняче, село Бурщів чи Чортків, вплоть до села вони номерні. Їх там вони настільки гарно збережні, бо звичайно це знайдені десь там в полі. Але то це не пане колекція. У мене колега має там в два рази більше, ніж я, він довше це збирає, я буквально кілька років. Але це така історія села. Уявляєте собі, село якесь далеке, і є жетончик того села якогось там песика.
Здавалося, маленький жетончик про собачки, а яку велику історію є села, яких вже немає, а жетончик лишився. Це, направду, надзвичайно цікаво, так, і інформативно. Ми вам щиро дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. А всіх тернополян запрошуємо у Тернопільський краєзнавчий музей, бо ви просто мусите це побачити. Чекаємо. Мусите цим перейнятися і, можливо, хто його зна, почнете також колекціонувати. Дякуємо, дякую вам, Михайле. Дякую. І вам гарного дня. За розмову. Дякую за запрошення. Наш ефір триває, друзі. Так. Нагадуємо, що сьогодні 7 листопада, ефір четверга, він особливий. Вже зовсім скоро до нас завітає у студію третій гість, з яким буде також не менш цікава розмова. А що буде далі у ранку, дивимося.